Якщо сусід залив вашу квартиру, що робити? Дзвонити в поліцію, зайти до нього додому чи викликати аварійну службу? Це одне із 50 питань всеукраїнського правового диктанту, який нині у Хмельницькому відбувається вперше. Про його проведення Олексій Голеншин, до прикладу, дізнався із вуличного радіо на Проскурівській. За освітою він програміст, наразі ж займається громадською діяльністю, тож вирішив перевірити свої правові знання. Постійно використовую свої знання і навички, досвід в цьому питанні майже кожного разу при спілкуванні з посадовими особами органів місцевого самоврядування, з органами державної влади і дуже часто з працівниками патрульної поліції. Тому що і дивно, що їх тут немає. І я переконаний, що вони б мали бути тут в першу чергу. Перед початком тестування кожному роздали спеціальні бланки, в яких учасники диктанту вносили правильні, на їхню думку, відповіді. Всього питань 50 за 5 тематиками. Це здоров'я, безпека, особиста сфера, соціальна сфера і сфера фінансів. Учасники нашого проекту мають анкету, в якій відмічають правильну, на їхню думку, відповідь. Це все буде оброблятися системою автоматизованою, яка розроблена нашою експертною юридичною службою. І значить, результати будуть надіслані нашим учасникам кожному на вказану адресу електронної пошти. Цей соціальний проект спрямований показати українцям дірки у власних знаннях і справа. Знаючи їх, людина зможе підтягнутися у юридичних аспектах. Саме тому Мін'юст став співорганізатором проведення цього диктанту. Питання оформлення спадщини, наприклад, люди не знають, куди краще звертатися, чи потрібно їм звертатися за місцем свого проживання, чи за місцем проживання спадкодавця, чи до державного, чи до приватного нотаріуса, чи та ж сама затоплена квартира теж, які перші кроки, до кого потрібно звертатися. Недостатньо, мабуть, є все ж таки інформація, і ми працюємо над її поширенням про діяльність в області, в Україні, бюро безоплатної правової допомоги. Якщо ж про проведення всеукраїнського правового диктанту ви дізналися із наших новин, зараз лише не біда. Його можна пройти у електронній формі 2 дні поспіль – 25 і 26 квітня. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.